«Серп і молот. Смерть і голод». У музеї «Літературне Придніпров'я» відкрилася виставка «Прощання із Совком». Ця експозиція є своєрідним арт-заповідником, який організатори охрестили мавзолеєм тоталітаризму. Які експонати представили на виставці – подробиці далі. На думку організатора виставки Ірини Мазуренко, надзвичайно важливим є можливість законсервувати епоху тоталітаризму у стінах музею. Адже викреслювати цілу історичну віху, за її словами, це неправильно. Руйнівну силу пропаганди, наприклад, легко продемонструвати у порівнянні оригінальних творів українських митців з тими, які пройшли через цензуру. От ви бачите експонати доби і експонати цієї тоталітарної доби. Отут справжнє, як людина жила, що відбувалося. Ви побачите книжки, які виходили, які збірки. І побачите збірник 30-х років «Хай шумить земля піснями». Дніпропетровськ видавав, спілка письменників. І там вже йде сфальшований фольклор, який народним не можна назвати. Прощалися з Совком також через обговорення основних проблем, які тоталітарна епоха наклала на сучасне покоління. Зокрема, в тому проблема для нас зараз. Подивіться червоне світло. Половина, якщо машин немає, ломиться на те червоне світло, незважаючи ні на що. Це один з елементів тих практик. Або уявіть іще одну абсолютно совєтську практику. Коли організовується якийсь захід, і студентів туди зганяють. Зараз же, звичайно, абсолютно не так, всі студенти самі прийшли. Але оце і є совєтськість, оце і є совок, який сидить в нас. Переважно гості виставки згодні – декомунізація потрібна. Та мало змінити назви і демонтувати ідолів. Найскладніше – змінити світогляд. В першу чергу цей саме совок в нас він проявляється у внутрішньому нашому становищі. Тобто назви, звичайно, змінитися гарно, але це ще недостатньо і має пройти, на мій погляд, певну кількість років, перш ніж дійсно, совок цей вивітриться з наших розумів. Так? Тобто, коли ми будемо дійсно переходити вулиці тільки на зелене світло, або, я не знаю, там, не давати ніяких хабарів, там, або таке щось інше. Я вважаю, що ідеальна декомунізація – це коли наше суспільство все прийде до спільного консенсусу, що ж йому зрештою потрібно. Якщо залишити в тій же формі, то я не проти декомунізації, якщо суспільство домовиться про те, що залишити проспект Карла Маркса проспектом Карла Маркса. Але це буде вже рішенням свідомим суспільства, яке вирішило, що їм потрібно залишити проект Карла Маркса проектом Карла Маркса, а не так, що нам це прийшло в спадок, і нехай не треба нічого з цим робити. От якщо це буде свідомим рішенням, тоді це і буде спершим декомунізації. Виставка працюватиме до 1 квітня, тож для кожного ще є можливість попрощатися з Совком. Аліна Цибульник, Олександр Височин, новини 9 каналу.